13 одиниць техніки укладають вирівнюючий шар асфальтобетону на вулиці Шмідта. Ділянка довжиною 730 метрів і стандартною шириною для цієї вулиці 9 частково перекрита. Водії, нехтуючи не тільки правилами дорожнього руху, а й здоровим глуздом, часом летять, незважаючи на працюючу техніку. Нанесення нижнього шару крупнозернистого асфальтобетону – це останнє, що зроблять цьогоріч на цій ділянці дороги. Це є нижній шар, крупнозернистий щільний асфальтобетон. Йдемо зі швидкістю 3,5 метра в хвилину. Ущільнюється комбінованим катком вагою 11 тонн, гладким катком вагою 10 тонн та буде доущільнюватися важким катком вагою 13 тонн. Ігор Копил – майстер-шляховик. У його родині всі дорожники. Загальний робочий стаж його, батька і бабусі перевищує 100 років. Каже, що працює на совість і перед водіями соромно не буде. Прослужить покриття мінімум 10 років. І це при тому, що, нагадаю, тут не мінялась основа. По асфальту, який кладуть вранці, машину зможуть їздити ближче до ночі. А взагалі, каже, добре було б везти на Шмідта вагове обмеження для транспорту. В жарку пору року нагрузка на вісь не перевищує 7 тонн. Дорожники обіцяють при наявності фінансування працювати до перших морозів. У планах зробити дорогу на початку вулиці Шмідта. Тут будуть міняти основу. В цьому ж році підрядник розпочне роботи з облаштування дренажної системи. Її виконуватимуть на 6 ділянках. Найближчим часом по обидва боки дороги почнуть робити тротуар. Його загальна протяжність складатиме 12 кілометрів. Буде все залежати від того, яке буде фінансування, який буде доведен план. Тому яку-то частину в цьому році ми виконаємо, яку-то в наступному році виконаємо. Місцевим мешканцям, яким не подобається, що рівень дороги тепер значно вищий, ніж заїзд в їхні двори, представник підрядника рекомендує облаштовувати їх або самостійно, або ж звертатись за допомогою до міських комунальних служб. Останній вирівнюючий шар асфальту кластимуть по всій вулиці в самому кінці робіт. І це буде швидше за все вже наступного року.